Анна Гафіяк родом з Полтавщини. Саме там дівчина закінчила музичне училище імені Лисенка. На Рахівщину ж вийшла заміж і саме тут вирішила остаточно поєднати своє життя з музикою. Сприяла цьому зустріч і знайомство з відомим українським композитором, заслуженим діячем мистецтва України, професором естрадного вокалу Володимиром Домшинським. Завдяки йому я вже маю на сьогоднішній день у своєму репертуарі 8 пісень. Одним зі способів для виконавця заявити про себе є участь у різноманітних музичних конкурсах. Анна каже, що дитинство намагалася їздити на різні шоу талантів. Я з дитинства брала участь у конкурсах, у районних, обласних, всеукраїнських, міжнародних. Останній конкурс, у якому я брала участь, це був 26-й міжнародний гуцульський фестиваль у місті Вижниця, де я здобула друге місце. Перед цим був міжнародний фестиваль «Гуцульська родина», там я здобула гран-прі. Іван Попович збирає таланти, також гран-прі. Перед цим ще був фестиваль у місті Трускавці «Імперія мистецтв». Зі слів Анни, наразі вона більше не планує брати участь в конкурсах, а повністю зосереджується на концертній діяльності та створенні свого репертуару. Будь зі мною, милий мій, хай завжди чую голос твій, завжди лиш твій, коханий мій. Хай задзвенять, як джерела, наче мелодія жива, ніжні слова, щирі слова, твої слова –